На Закарпатті знайшли аеродром для безпілотника сигаретовоза, що літав до Румунії. Під час відпрацювання наявної інформації пошукова група виявила на околиці селища Буштино Тячівського району саморобний безпілотник із катапультою, пультом управління до нього, ноутбук та пакунок із безакцизними сигаретами. Прикордонники встановлюють коло осіб, причетних до незаконного переміщення сигарет. Цього ж дня Держприкордонслужба на угорському кордоні на Закарпатті виявили контрабанду цигарок у залізничному пункті пропуску Саловка. Під час спільного з митниками огляду вантажного потягу, який прямував зі станції Батьово до угорської станції Еперешке, знайшли 8 пакунків, обмотаних у чорну поліетиленову плівку. У них було 4 тисячі пачок сигарет без українських марок акцизного збору. Незаконний вантаж приховали під шаром окатиша в одному із напіввагонів. Попри таке маскування, тютюнові вироби вдалося знайти завдяки пильності прикордонного наряду, який помітив незначне зрушення насипу вантажу. Причетні до контрабанди особи та вартість виявленого встановлюються. Зазначимо, що проблема контрабанди сигарет у регіоні досі залишається дуже актуальною. Редакція телеканалу «М-Студіо» звертається до закарпатців із проханням надсилати нам будь-яку інформацію про факти контрабандних переправ, причетних людей до незаконного переміщення товарів тощо. Та головне, чи не вбачають закарпатці та гості краю системно вибудовану роботу? Тобто, що народу, імовірно, замилюють очі проведенням нечастих рейдів, при цьому ігноруючи масові незаконні поставки.